блядь. Як ви його крутите, блядь? Йому не больно? Йому не больно, що ви його крутите, блядь? Йому не больно. Дивіться і крутять мене. Сука, гади, що ви робите? Дивіться, що ви робите? Камери погубили, фонарики погубили. Що ви людиною робите? Ви що, блядь, на приколі чи що, блядь? Які наручники? Які нахуй наручники? Тобі якісь, що я тобі зробив, що ти наручники на ногу? Ви в історії відійшли. Які наручники, блядь? Відійдіть. За що? Я вам повторю. Відпустіть людину, блядь. Не перешкоджайте людям. Відпустіть людям. Людям? Та ви люди, блядь. Ви, сука, людину дати до землі, блядь. Найліпше, блядь, не п'яного кинути, правильно, блядь? Забирайте, що роблять? Їбали нахуй два рази до землі, нахуй, піздець, блядь. Ну що ви робите? Я вам ще раз повідомляю. Ольку, знімай нахуй, тут піздець ти, нахуй. Я в шоці, ти знаєш, де вони до лавки голову, як до бетону дали, блядь. Ахуєть можна, блядь. Ну та відпустіть, ну що ви робите? Ми знали, тоді ми йдемо. Та куди з вами, ви що, блядь? Андрій, та руки тобі поламаю. Та ладно, друг, катнися з ними, блядь, вони, блядь, не праві, друга, поїдь. Завтра будемо сюди садитися, нахуй, друг. Все, успокійся. Хуй з ним, блядь, посадись там, нахуй. Ми заділимо це от, блядь. Знімайте, знімайте, будь ласка. Вони охуєвші, блядь. Та я не знаю, хто там не пише. Вони охуєвші, блядь. Його почали, нахуй, головою бетон бити об лавку, то нормально? А ти до мене протягнув три рази руки, блядь. А він разу чусь замахнувся, але я ж тебе не вдарив, блядь, як ви його нахуй напали. Лейтенант Кондратенко. А ви лейтенанта коли отримали? Пусти руку. Коли лейтенанта отримали? Коли звання присвоїли. Ну, я служив не знаю скільки років, я ж лейтенанта не отримав, я отримав тільки сержанта. Я не знаю, що ви так воду отримуєте. За що? За що, за роботу? Ой, блядь, я можу показати посвідчення учасника бойових дій, який отримав, блядь, реальну роботу. Що ви хочете мені показати? За що ви отримали? Наші ті наручники, що ви виконуєте? Та його брат, та її брат! Заберіть, будь ласка, на руки, не шарпайте мене. То рідна сестра! Рідна сестра! Що ви робите, люди, блядь? Будьте зимкати. Вони не праві, вони не праві. Вони, знаєш, що вони зробили? Вони його два рази вдарили нахуй до землі, блядь. Давай камеру. Там міліція, блядь, нас забирає. Яка там міліція? Там така міліція, то пізніше. Там я. Тарас, Тарас, в тебе міліція. Я ж так не буду. Дрій, ти мене вдарив. Та там зазняти, хто кого вдарив і так далі. Пан Андрій, ходіть. Ой. А як ви думали? Будете робити все, що хочете? Ні. Я навіть не думав. Що ви робите, що хочете? Я не думав, що ви робите, що хочете. А ви не знаєте, що ви не можете. Давайте, пустите, пан Андрій. Добре, пан. Все, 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 все,